два, то есть біля 50 країн. Ну, власне, це, напевно, розширило якийсь мій кут зору, тому що коли я повернувся до України, мені тут страшенно не вистачало якихось адекватних розмов, тобто кажеш там порно чи секс, і всі зразу такі ха-ха-ха-ха, о Боже. І я подумав, блін, ну це ж якось, не знаю, в мусульманських країнах так люди не ставляться до звичайних слів. І тому просто можна трошки більше про це писати. Ну, тобто в мене немає на меті якоїсь сейнт боротьби і христового походу проти пуританства. Але, ну, мені здається, що просто різноманітність, вона збагачує наше життя. Тому, ну, була така мотивація. І я думаю, що, власне, подорожі допомогли мені знайти